експерти підсумовують події середи. У студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Сьогодні терористи цинічно порушили режим тиші. Вдень бандити обстріляли наш опорний пункт у Троїцькому. Поранені четверо українських бійців. Подробиці розпитаємо у нашого кореспондента на передовій Тараса Корнієнка. Тарасе, добрий вечір. Тож, що сьогодні трапилося біля Троїцького? Доброго вечора, Інно. Сьогодні бойовики цинічно порушили режим тиші. Близько 12-ї дня, коли українські військові копали траншею в районі Світлодарської дуги поблизу Троїцького, що на Луганщині, вони вистрілили із радіокерованої протитанкової ракети. І, власне, після цього пострілу українські військові зазнали поранень. Четверо українських військових зазнали поранень, двоє з них у важкому стані. Однак, попри це, українська сторона продовжує відвід техніки, танків та артилерії від лінії зіткнення, як це передбачено мирними домовленостями. За даними спостерігачів ОБСЄ, українська армія відвела вже 47 танків у раніше встановлені райони. Система хищник дає можливість чоловіку зробити 600 вистрілів безперервного вогню. То есть, в принципе, чтобы человек постоянно не перезаряжался, сюда влазит в этот короб 600 патронов, и он беспрерывно ведет огонь. Як кажуть наші розвідники, з якими ми сьогодні поспілкувалися, після відведення техніки роботи у них додалося. Слід контролювати виходи диверсійних груп та збирати інформацію про переміщення бойовиків. Для цього спецпризначенці часто виходять на територію, яка тимчасово не підконтрольна в Україні. Тож ризик потрапити в засідку або зачепити розтяжку великий. Розвідники регулярно влаштовують навчання, наближені до бойових умов, долаючи територію, де закладені вибухові пристрої. Головне – вчасно виявити розтяжку та попередити вибух гранати та детонацію міни. Адже осколки розлітаються на відстань не менше 50 метрів. На чолі групи йде розвідник, який перевіряє стежку. За ним основна група, а прикриває побратимів снайпер. Слід все робити тихо та обережно, аби бойовики не виявили наших бійців. Потрібно уважно дивитись під ноги. Этому человеку очень сильно доверяют. Это человек, который, ну, душа коллектива с какой-то, ну, как, седьмым чувством на это дело. Подготовка разведгруппы – это, ну, как, не неделя, не две. Інно, на цьому у мене вся інформація. Дякую, Тарасе. Отже, це був Тарас Корнієнк з останніми новинами із зони АТО.